О впливу костельникових літературних творог на творчість нішкайших русських писательох, о тим, чи костельник – отець русської історіографії, чи сучасній русській заєдніці позната цілосна діяльність чоловіка, котрий поставив фундамент її культури, і іще о деяких темах, бешедували академік Юліан Тамаш, професор доктор Янко Рамач, Владимир Кірда, Микола Шанта і Микола Цап на округлім столі «Костельник і Мінешка». Проблем, що беремо час з костельника, значи язик і літературу, а це друге, що зробив не з нами, або забуваємо, а він був у правильному смислу середньоєвропський писатель. Костельник, младий, образований, був свідомий, що за препорот єдної, та й хоч такої малої національної заєдніці, як руска, важне то, що уж професор Тамаш говорив, язик, література, але істо так і історія. На округлім столі говорене, що четвертий том позбираних творог Гавріла Костельника буде видати того року. А за уваги на тоту трибіну мала й гостинська Юстина Добуш, студентка міжнародних відносин з України, котра приговорила організаторам, що на тій події не було младі особи, котрі б могли чути інтересанті факти о Костельникові і баржіше упознати з тим, яка він був значна особа за руснацьох.